Суботу Миколаїв приймав перший етап Кубку Офро 2015 з автомодельного спорту. Перегони радіокерованих моделей в класі багі проходили на базі зразкової Миколаївської автошколи на реконструюваній трасі. Трек для перегонів радіокерованих автомоделей при зразковій Миколаївській автошколі далеко не вперше приймає такі змагання. Та до чемпіонату на Кубок Офроу 2015 трасу капітально відремонтували, встановили огородження і освітлення. Тож відтепер тут готові влаштовувати ще й нічні перегони. Ми площадку повністю обновили, заградили по всьому периметру. Это, конечно, было необходимо сделать и с точки зрения безопасности гонок, и с точки зрения эстетического восприятия, и с точки зрения сохранности технических элементов трассы. Спортсмены довольны, многие не ожидали, что мы наконец-то, так сказать, закончим модернизирование трассы, хотя в планах еще небольшое расширение и создание фан-зоны для болельщиков. У заїздах першого етапу взяли участь більше 40 автомоделістів з усієї України. Радіокеровані багі мають стандартне начиння, тож місця в протоколах змагань розподіляються лише за власною майстерністю кожного водія. Втім, навіть у рамках сурового регламенту юні автомайстри примудряються вдосконалювати своїх коників і навіть сперечатись з апаратами на клас або й два вище. Треба робити все своїми руками. Тобто моделі, чувства є, все-таки паять треба, всі двигателі, акумулятори робити. И гонки такие проходят в каждом городе. Я вообще с самого детства любил машины. И я начал. Первые соревнования мне, мои были это в Никополе. Это вообще самые первые. Я ездил на баге в зале. И мне это очень понравилось. И я дальше начал ездить. Уже был в разных городах. Почти всю Україну об'їздив. Сьогодні автомобільний спорт в Україні – надзвичайно популярна річ. Щороку змагання національного рівня збирають до 300 учасників. Це в рази більше, ніж за радянських часів з їх безлічу технічних гуртків. Підліткам набридає ганяти по екрану мальовані авто, впевнений голова Миколаївської організації Товариства сприяння обороні України Олександр Пустоляков. Ці діти, які збирають ці машинки, потім стануться в майбутньому наші конструктори. Запорожський автозавод, вони будуть піднімати. Ну и в Николаеве есть у нас тоже, да, заводы. Дети, которые приспосабливаются с детства к конструктору, то есть у них уже мышление лучше. И, во-первых, они на улицах не оказываются. Я благодарен Николаевской образцовой школе, что она у нас продвигает этот вид спорта